Вже втретє комунальники приходять пікетувати обласне управління казначейської служби в Тернопільській області. Ситуація не змінюється, кажуть люди, і заробітну плату далі боргують. Працівники комунальних підприємств погрожують, якщо до понеділка не отримають гроші, на роботу не вийдуть. Ми вже сьогодні прийшли третій раз. І якщо нам до понеділка зарплати не дадуть, ми в понеділок на роботу не виходимо. Взагалі ніхто. І до тих пір, поки не дадуть грошей. Ви зрозумієте, то, що ми не раби. Ми, може, теж якісь люди, жити хочемо, сім'ї маємо, а голодний жолудок, то ви що собі думаєте, що то що, знущання над нами, чи що? Якщо не будуть грошей, то ми не вийдемо на роботу, бо нема за що купити їсти. Навіть на проїзд нема, я з дружби йду пішки сюди на роботу. Ранком 5 година. То реально так чи ні? Так, я не знаю. Акції пікету допомагають мало, каже голова обласного комітету профспілки працівників житлово-комунального господарства. Сьогодні відповіді від казначейства комунальники знову не дочекались, тому готують звернення до Кабінету міністрів України з аналогічними вимогами – насамперед виплатити заробітну плату. Ми збираємо інформацію, ті цифри, ті всі борги. Будемо звертатися як в Кабінет міністрів, телеграми будемо посилати сьогодні, будемо посилати Міністерство нашого регіонального розвитку, Федерації профспілок, для того, щоб десь на Кабінеті міністрів винести це питання. У нас є представник від Федерації профспілок, членом Кабінету міністрів, він буде озвучувати це питання на Кабінеті міністрів, тому що так далі просто дуже важко війти в зимовий період, бачите, похолодання далі йде, як комуналка виживе, як перейде через зимовий період, так буде жити населення нашого міста, і не тільки міста, але взагалі України. Сьогодні казначейство має перерахувати через платіжні доручення вже 5 мільйонів 650 тисяч гривень. Щодня ця сума зростає, кажуть у міській раді, бо комунальні підприємства продовжують виконувати свою роботу. За середу, 14 листопада, із необхідних 5 мільйонів 650 тисяч казначейство перерахувало лише 200 тисяч гривень.